Добрий день. Добрий. Говоримо сьогодні з дитячим імунологом, педіатром Степаном Беглеряном про таку неочікувану для літа тему, як охолодження, переохолодження. Здавалось би, жарка пора року, однак все-таки. Скажіть, будь ласка, Степане Арутюновичу, чим страшне охолодження, тобто до чого воно може призвести? Переохолодження, саме мова йде про переохолодження, це така ситуація, коли ми буваємо на холоді, якщо це мова йде, наприклад, про зиму, якщо вийти на мороз і постояти там не одну хвилину, а 15, 20, можливо 30. Для кожної людини є свої індивідуальні межі, яка людина може витримувати холод. От, коли мова йде про літо, то тут виникають інші питання. Люди ходять плавати у водойми, ми більше їмо морозива влітку зазвичай. І, наприклад, можна відкрити вікно у транспорті і може продути, можна мати якийсь неврит, можна мати ангіну, можна мати навіть пневмонію влітку, якщо переохолодитися, там, переохолодити тулуб, легені, наприклад. От, і проблема в тому, що ми не дуже думаємо про те, що коли жарко, то теж можна переохолодитися. Питання перепадів температур. От, і приходять пацієнти, зазвичай зараз, не з вірусними інфекціями, тому що для того, щоб заразитися і мати нежить, потрібен вірус, потрібно, щоб хтось заразив. Якщо зараз карантин, то це захищає не тільки від коронавірусу, а і від інших ГРВІ. Діти і так не ходять влітку завжди в школу, і раніше не ходили, бо канікули. Більше пора відпусток, ми відкриваємо вікна і провітрюємо частіше приміщення. І зараз є маски, і це захищає і від звичайного банального ГРВІ, і від страшніших хвороб, і від кору, і від інших вірусних хвороб. Тобто влітку важче мати ГРВІ, хоча навіть сьогодні приходили пацієнти з ГРВІ, таке стається інколи. Хтось же приносить потім в колектив і заражає інших. Але коли мова йде про переохолодження, коли страждає тимчасово місцевий імунітет, і він, грубо кажучи, трошки заморожується, зупиняється, сповільнюється, тоді виходять на арену бактерії, які так у нас є в носоглотці, там, у вухах, ще десь. Можуть бути бактерії, і ті самі стрептококи, стафілококи і так далі, або там пневмококи, які викликають бактеріальні пневмонії, вони прокидаються, їх нічого не стримує, коли імунна система трошки уповільнюється. І вони викликають ті самі ангіни, отити, пневмонії, і це небезпечно саме тому, що бактеріальні інфекції самі не проходять. Щоб лікувати бактеріальну інфекцію, потрібен антибіотик. Це не значить, що влітку завжди треба пити антибіотики. Це значить, що треба йти до лікаря, тому що ті самі вірусні інфекції теж рідше трапляються влітку. З тих причин, що ми говорили. А бактеріальні інфекції – це те, чого ти зовсім не чекаєш влітку. І, ну, добре, якщо наїстися кілька кілограм морозива, то не дивно буде, якщо виникне ангіна. Але влітку часто приходять з такими скаргами і кажуть, що як це так, бо літо, ми не думали, що таке може статися. А скажіть, будь ласка, тоді, як можливо запобігти переохолодженню? Тобто, так, звичайно, кілограмами морозиво їсти не слід. Але чи є якісь поради, можливо, щодо кондиціонерів в машині, коли ми їх не помічаємо, щодо виходу з води, якщо ми купаємось в річці чи на морі? Що ви скажете? Тут є питання теж індивідуального сприйняття холоду, і несвідомого сприйняття холоду. Так, якщо це мова йде про кондиціонери чи протяги, щоб бажано, щоб не розташовуватися так, що буде вітер дути в, там, не знаю, в шию постійно, чи в голову, чи там, на спину, постійно в одну точку. Це, саме цим можна уникнути там, пневмоній, невритів, невралгій. От, з точки зору вже, да, індивідуального почуття холоду, то те, що говорять загартовування, воно саме і дозволяє довше переносити, переохолоджуватися.
А от скажіть тоді, будь ласка, одразу про загартовування. Загартовуватись можна починати влітку? Чи краще, коли холодніше? Загартовуватися насправді можна будь-коли, але треба, щоб різниця температур, ну, зазвичай це водні процедури прийнято, або там прогулянки на прохолоді, щоб різниця температур вдома і на вулиці, чи під час загартовування, і при відпочинку, там, чи при роботі не була дуже значною. Влітку це робити легше. Звичайно, але теж треба розуміти, що загартовування не дає нічого іншого, ніж як довше витримувати і не переохолодитися. Тобто, якщо людина загартується влітку, восени, то взимку вона зможе вийти там на морозний балкон без там, не знаю, футболці, може вийти і не на одну хвилину, а на п'ять і не захворіти. Не треба спеціально там стояти і експериментувати. Але з меншими шансами вона матиме бактеріальні хвороби, ангіни, пневмонії і так далі. Але загартовування не допомагає від вірусів. Треба розділяти чітко ці поняття. Якщо хтось чхне на людину хворий там, з температурою, з нежиттю і так далі, влітку, взимку, незалежно від пори року, то людина, якщо не хворіла цим вірусом, то вона захворіє. І загартовування тут не допоможе. І це не значить, що його цим не треба займатися. Треба просто розмежовувати ці поняття і чітко розуміти загартовування від бактеріальних інфекцій, викликаних переохолодженням, від вірусів захищає вакцинація, ну і від деяких бактерій теж специфічний захист. Вірусів захищає відстань, ну зараз карантин від того, від чого немає ні вакцинації, ні препаратів. От, такі справи. Так, добре, зрозуміло. По суті, для того, щоб не переохолоджуватись, потрібно скоріше дивитись на те, як індивідуально реагує організм на холод, і тоді вже підлаштовуватись. Тобто, якщо під кондиціонером дуже сильно відчувається, там, наприклад, набрякають лімфоузли, чи ще якісь є ознаки, там, можливо, соплі з'являються, то тоді не потрібно сидіти під кондиціонером. Або там, якщо реагуєте на морозиво, не потрібно відповідно їсти морозиво. Повністю себе обмежувати у радощах життя теж не треба, тому що тоді буде менше задоволення від простих речей. Плавати у водоймах, їсти морозиво, просто, можливо, хтось може з'їсти багато, а хтось не може. Хтось може приймати холодний душ просто холодною водою, а хтось, комусь це неприємно просто і викликає неприємні відчуття. Тобто тут вже справді мова йде про індивідуальні особливості. Зрозуміло. Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Отже, бажаємо міцного здоров'я і не переохолоджуйтесь.